Доброго ранку! Вікенд на 12-му каналі в прямому ефірі. Вітаю вас! Мене звати Богдан Коваль. Ці перші години недільного дня ми проведемо разом із вами. Я нагадаю, що генеральним спонсором нашого шоу вихідного дня є торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – все для кожного. Також, якщо відкрити інтернет і поцікавитися, чим відзначається цей день, то сьогодні іменини святкують Юхим, Іван, Георгій, Софрон, Єгор, Юрій та Олексій. Також 1979 року народилася співачка Гайтана, яка в 2012-му представляла Україну на Євробаченні. Ну, це ще й ті часи, коли ми туди їздили. Також у народі 24 березня називають пташиним, тому що саме сьогодні пернаті починають зводити свої гнізда та готуватися до розмноження. Також ні в якому разі, навіть не намагайтеся в цей день виганяти пташків із свого двору, це дуже недобре. А також не нехтуйте дріб'язком, копійками, тому що це може за народними повір'ями дуже погано відзначитися на вашому майбутньому багатстві. Це вікенд на 12-му каналі, ми продовжуємо, а нині давайте подивимося, якою буде погода цього дня в Україні та світі. Для усіх тих, хто раптом не має вдома телебачення, телевізора, ми завжди в прямому ефірі на Ютубі, у вашому смартфоні, цілодобово 12-й канал. О, навіть мене вже почали показувати. Отже, там і потім шоу «Вікенд» на 12-му каналі, звісно, зовсім скоро з'явиться так само у записі, і ви можете познайомитися ближче із усіма нашими гостями. А сьогодні ми будемо говорити про історичні фото, готувати пасту карбонару із представником обласної державної адміністрації, а також поговоримо про весняні квіти, як їх пересаджувати і навіть спробуємо це робити тут. А нині давайте подивимося, що нам віщують зорі. Сподіваюсь, у вас все буде гаразд. Гороскоп у вікенді на 12-му каналі. Гороскоп на 24 березня. Овни. Не підганяйте час, насолоджуйтеся кожним моментом. Тельці. Зміна погоди не повинна вплинути на ваш настрій. Радійте. Близнюки. Від вас чекають розуміння. Будьте поміркованими. Раки. Хочете бути щасливими? Будьте ними. Леви. Для того, аби бути в тонусі, залишайтеся в гарному настрої. Діви. Доля готує вам подарунок. Чекайте нових стосунків. Терези. Надзвичайний день. Вас чекає сюрприз.
Скорпіони, ви зробите когось неймовірно щасливим. Стрільці. Сприятливий день для ділових зустрічей. Козероги. Сьогодні хтось несподівано реалізує вашу мрію. Водолії. Візьміться за втілення старої мрії. Час настав. Риби. Буде стресовий день, але ви все виконаєте бездоганно. Щойно був гороскоп, і мені доля віщує якийсь там невідомий сюрприз. Я сподіваюся, у вас також все гаразд. А нині давайте поговоримо не про долю, а про те, що вже давно написано чорним по білому. Це історія. Саме тому до нас у студії я запросив Тетяну Яцечко-Блаженко. Вітаю вас. Ви, Тетяна, захоплюється історією і викладає історію. Взагалі її все життя пов'язано із тим, що є якісь старі фотографії, дослідження і море всього. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня, вітаю вас. Багато проєктів є у вас, і навіть невідомі волиняни. Тобто ви шукаєте інформацію про тих людей, яких, можливо, ми навіть не знаємо, але вони відіграли якусь роль на нашій землі. Це правильно, я так розумію. А чому ви взагалі от в певний момент захопилися історією? От це якось так пішло одразу, ну, коли почали навчатися після школи, чи от була любов з дитинства до якихось певних історичних матеріалів? Ну, це була любов з дитинства, і її, можна сказати, до мене привели батьки, бабуся, дідусь, розповідали багато цікавих історій родинних, і захотілося вивчати більше, спочатку родинну історію, а потім вже історію України, різних країн, тому так склалося, що вступила на історичний факультет і далі вже понеслося. Ну, але от що вас з самого початку цікавило? Я не знаю, є багато людей, якщо вони там не з Луцька, а десь якогось регіону Волині, наприклад, то вони починають досліджувати там своє село, що в них там відбувається. Мені, наприклад, дуже цікаво, що в Підгайцях була резиденція Любарта, і десь там є ще підземний перехід за легендами, який веде аж до Дубна. Тобто мені теж цікаво, щоб коли-небудь це би знайшли, але я, на жаль, і не історик, і не археолог, тому якби не до мене, але дуже чекаю, щоб таке було. З чого ви починали свою роботу? З родинної історії, з родинних фотографій. В кожної родини є якісь білі плями, які невідомі. Прогалини. Наприклад. Так, прогалини. І саме з цього я і розпочала. І якщо говорити про дослідження населених пунктів, то першими моїми публікаціями якраз і такими дослідженнями це якраз була історія сіл, де проживали мій тато, мама, тому що в мене батьки не з Луцька, а з території Великої Волині, можна сказати. Це Рівненщина чи Житомирщина? Це північ Хмельницької і захід Рівненської. Не вгадав. Одразу. Ну, майже. Ви викладаєте історію в університеті. Так. І от сучасні студенти зазвичай от говорять про покоління Z. Це ось ці вже там діти, які народилися після 95-го, здається, чи після 96-го. Чи може 2000-ні? Десь, ну, може так, навіть 2000-ні. Тобто вони вже зараз починають навчатися. І всі говорять про те, що вони занадто якісь активні, занадто мережеві, ну, в плані того, що постійно в інтернеті сидять. Їх якби особливо ось ці от старі науки не цікавлять. У них якийсь свій віртуальний світ із дуже популярним серіалом про школу. Так от, чи цікавить їх історія, як вони ставляться, як вони вивчають взагалі от те, що ви їм викладаєте? Ну, якщо порівнювати з студентами, які навчалися коли моїми однолітками, ну, я скажу, що мало що, в принципі, помінялося, тому що так само вступають на факультет, так само вивчають дисципліни, а вже чи далі доля повеже з історією, це складно сказати і так зразу глянути на студента. Я не можу сказати, що зараз гірші студенти. Вони просто інші. Вони просто інші. І я вважаю, що перед сучасними студентами зараз більше можливостей. Тому що, що важливо для історика? Це інформація. А тепер вони мають вибір. Вони можуть йти чи в бібліотеку, чи знайти будь-який документ старовинний, не треба його шукати десь там по хрестоматіях, це все можна і в інтернеті знайти. Тому я вважаю, що так як ви кажете, що в Підгайцях там десь є підземний хід. Десь він має так, бути. І зараз сучасними технологіями сканування
земної поверхні різними і з тими можливостями, які мають сучасні молоді історики, археологи, я думаю, що знайдуть ваш підземний хід. Ну, я дуже на і вся надія на наших істориків. Ну, що ще найголовніше, так це відкриті архіви СРСР, які ж теж, по суті, зовсім нещодавно, там буквально протягом останніх 3 років відкрилися, КГБ і так далі. Ну, тобто це були теж вже, можливість дослідження. Я вам скажу, вони що... потрошку відкривались, але, наскільки я знаю, вони відкрились в певний момент повністю за весь час. Десь це нещодавно трапилось. Тобто це теж певний крок для того, щоб краще вивчати якусь таку нещодавню історію. Ну так. Якщо, наприклад, в когось хтось із предків був репресований і невідомо, наприклад, куди, як, що сталося, то, в принципі, я вам скажу, що це можна було зробити і раніше. Є такі архіви СБУ, і можна з ними листуватися. Вони досить нормально спілкуються із користувачами, відповідають. Я сама мала таку можливість переписки, тому що в мене був один родич репресований. То я скажу, що інформацію дуже швидко надали і по-європейськи, можна сказати. Тому що те, що зараз відкрили, це вже просто... Я думаю, що, можливо, ще більшому загалу українців це було відомо. Про Чорнобиль, знаю, дуже багато всяких там таких прихованих фактів відкрили. Ви на Фейсбуці, давайте вже повернемося до безпосередньої вашої роботи, дуже багато викладаєте різноманітних старих фотографій. І на окремій сторінці історичній, і на вашій особистій. Тобто, де ви їх берете? Ось, ну, це найцікавіше, тому що коли їх потім підхоплюють десь ЗМІ, засоби масової інформації, то це набирає досить багато переглядів, тому що людям цікаво, як виглядав Луцьк в давнину, як там було якесь певне звичайне щоденне життя людей там 100-200 років назад, ну, 200, можливо, ні, але в наших предків. Де от ви шукаєте ці? Ну, для цього є різні джерела, інтернет, бібліотеки, архіви. Звичайно, що... Якщо ти викладаєш фотографії в соцмережах – це одне. Якщо ти викладаєш її на інформаційному ресурсі – це зовсім інше. Тому що, коли я пишу свої публікації, завжди вказую джерело. Тому що це треба обов'язково вказувати, тому що є авторське право. Якщо хтось надає фотографію родинну, тому що, я вам скажу, що існує такий, можна сказати, вже флешмоб. Закидаєш одну фотографію, люди, якщо мають якісь родинні фотографії по тому самому населеному пункту, чи діляться в приваті, наприклад, тому що ну, не всі хочуть, щоб їх родинні фотографії десь там гуляли по інтернету, чи дозволяють, наприклад, і надсилають свою родинну історію, і тоді вже, як ви бачите, там на волинських інформаційних ресурсах, де з'являються якісь публікації, наприклад, от одна із таких недавніх публікацій теж цікава була, яскрава, і сьогодні там одну фотографію ми побачимо, таку яскраву, з Камінь-Каширщини, теж поділилися родинними фотографіями, тому що шукали своїх родичів, і, наприклад, в результаті однієї з такої моїх публікацій об'єдналася родина, яка проживає зараз в Канаді, якщо не помиляюся, і в нас тут, на Волині. Тобто інколи такі публікації, люди десь дивляться і за кордоном теж читають. І починають шукати один одного. Так. Тобто це вже як «Жді мене», відома програма. Ну, щось типу того. Але це реально дуже крута робота. Я так розумію, що ви все рівно ці фотографії, навіть які вам надсилають в приват, ви все рівно ще їх зберігаєте. Звичайно. Тобто є якісь певні архіви. По населених пунктах я собі їх сортую і... Якщо буде колись така можливість, хоча я вважаю, що багато хто питає, чи ти опублікуєш це все, це складно, тому що перше – це авторське право. Я, так, але як... люди ж зазвичай дозволяють. Так, ну, тобто це усний певний якийсь дозвіл, так, але так, вони так, не так. Проти. Але, можливо, якийсь інформаційний ресурс, щось придумаємо, я думаю. Ну, в процесі зараз я спостерігаю, тому що можна створити якийсь сайт, накидати туди багато історичних фотографій, так, і чекати, коли хтось туди зайде. Я вважаю, що може бути одна фотографія, але вона має бути якось описана, там має бути якась історія. Я не гонюсь за кількістю, я гонюсь за якістю і за цікавими історіями. Я бажаю вам тільки успіху. Можливо, буде якийсь грант, який дозволить вам зробити нереально крутий проект, і ми всі, звичайно, будемо з ним ознайомлені і, звичайно, із допомогою 12-го каналу. А давайте подивимося зараз на відео, яке підготували наші режисери. Це слайд-шоу із фотографіями. Ось ми можемо бачити. Це, я так розумію, перший знімок? Так, це перший знімок, це Ковель. Мені не теж фотографію цю публікували в Фейсбуці. Можна побачити тут перший фотосалон в Ковелі Епштейна. І бачимо... Зінгер.
Так, Зінгер, компанія Зінгер, так, мала представництво в Ковелі. Ну, такі фотографії, вони є цікавими, тому що вони показують, знаєте, такий зріз. От як виглядала вулиця, от так якби зараз вийшли до нас на вулицю, сфотографували, і вони є непостановочні, і вони мені є досить цінні. Тому що це початок 20-го століття, напевно, десь період Першої світової війни. А от якщо перейдемо до наступної фотографії, це вже це мешканці те, села на Камінь-Каширщині, правильно? Так, я якраз розказувала про цей випадок. Якраз ця фотографія, якщо не помиляюсь, село Раків-Ліс, Камінь-Каширський район. Так. Так, і ось якраз ця фотографія опублікувалася на Волинь-Пості. І до мене звернулися люди через соцмережі, які шукали давно своїх родичів, і вони вже почали спілкуватися. Але ж це ж 1928 рік. Це розфарбована фотографія, так. А, реставрована. Це розфарбована фотографія, там, якщо вас так цікавить. Ну, бачите, є маленькі дітки тут, і ті дітки підросли. І як ця фотографія об'єднала родини? Така сама фотографія була в нас. І в Канаді там, так? Так, так, так. В це Канаді чи в США, от не пам'ятаю. Ну, тобто в кількох родинах, і в Австралії, здається, там навіть в трьох. Тобто інколи фотографії, вони є таким, знаєте, документи втрачаються, фотографії є, і потім як люди сходяться, і в того така фотографія, в того така фотографія. Ну, тобто люди все рівно зберігають, але це дуже круто. Так. І те, що можна їх реставрувати в наш час, ну, зробити кольоровими, це ж теж класно. Тому що ми звикли бачити, вибачте, я аж проникся всією цією історією. Луцька пристань, наступна фотографія, це 930-ті роки. Досить гарно виглядало в порівнянні з тим, що є зараз, якщо чесно, біля стиру. Ну, нічого, щось там в нас відбудовують. Я думаю, що треба дивитися на такі фотографії і відновлювати те, що було, ті кращі традиції, тому що в кожному періоді були якісь свої кращі. Це братський міст Луцьк, так, бачимо тут якраз... Це от... як старе місто заїжджати, так, там так, зараз, так, можливо, так. Навіть ніхто і не знає, але якщо йти пішки, то є певні такі сходинки вниз, і нібито видно, ну що, нібито був там колись місто, ось це, власне, бо там річка місто, була, і річка так була колись. Це так само, як Бутирка в Підгайцях, знову повертаюся до своєї великої батьківщини. Наступна фотографія – це... Парк. Це парк. Це просто така от фотографія десь в Луцькому парку. І зараз от ми вже переключилися. Це центральна вулиця. Колись Ягелонська, зараз Лесі Українки. Чому її підібрали? Тому що, бачите, раніше їздив по ній транспорт. Угу. Так? Зараз трошечки вже все змінилося. І вона навіть здається нам якоюсь такою ширшою. Цікаво подивитися тут на транспорт. Це, напевно, так писали, що це їдуть пожежники. Якась така дефіляда пожежників і... Може, якісь паради, так як може, прийнято паради, за кордоном. Так, так, так. Тому що ми ж, на жаль, втратили якийсь такий зв'язок з Європою, поки був на СРСР. А ось ті будівлі, які ми тут зараз бачимо, це... Ті, що там, в нас на Лесі Українки. Мені здається, що далі навіть видно, як якісь будуються, якщо я не помиляюся. Але вони так і є, збережені нині. Ну, можемо пройтись подивитися по Лесі Українки. Десь нові там і з'явилися. Щось десь втрачено. Хотілося б, що якщо, наприклад, нові власники отримують в користування будівлю, яка раніше була побудована, щоб вони все-таки дотримувалися того вигляду, яка вона була раніше. Тому що це теж фотографія цікава, одна із єдиних інтер'єрів Луцького бару. Можемо собі побачити, як виглядав. На жаль, не знаємо, де він знаходився, але десь, я теж думаю, десь в центрі міста. Але так атмосфера передається, оце, можна собі уявити. Це 20-ті роки. Так, але зверніть увагу на одяг. Всі зовсім ну, одягнені, всі по-різному. І раніше одяг майже всі собі замовляли, так, шили. Угу. Тобто це теж цікаво, коли дивишся старі фотографії, що люди всі, здається, стильні. А одяг майже не повторювався. Там такої проблеми не було, що кудись прийшов і так само одягнений. Теж фотографія цікава з фотосалону Луцького Леонарді. Тетяна, було написано, і якраз вона з тим м'ячиком, ну, як віршику. Так. Таня з м'ячиком. Але це в студії зроблено, чи це десь на вулиці? Ні, це студія, тому що є кілька камінчики. Фотографій, що з таким самим так антуражем. Це теж одна із таких фотографій, зроблених на центральній вулиці. У мене підпис, що це луцькі стиляги. Ну, я так собі назвала, підписали. Хоча поняття стиляги, воно з'явилося пізніше, там, 60-ті роки, 50-ті. Але вони мені такі стильні, не знаю. Але написи я помічаю постійно латиницею. Ну, на польській мові це якраз просто це якраз міжвоєнний період. Так, не знаю, що це якраз магазин, де продавали м'ясні вироби, так собі можна сказати. Так, наступна фотографія.
Це? Теж, ага, це будь-який актори театру. Так, теж, гляньте, які в них собачки на руках гарні. Тобто це, всі в капелюшках. Воно виглядає ніби за якоюсь такою енергетикою, як сучасність. Теж ж модно зараз собачки, теж люди вдягаються якось так, ну, намагаються по-різному, щоб все було так. Ну, дуже колоритно, мені здається, такі фотографії, вони занурюють щось таке більш глибоке, ну, можна краще і зрозуміти історичне. Той період, так. От це теж тема театру, бачимо сцену із... Опери Турандот, як так, мені пише. Так, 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 так. Але дуже цікаві просто такі декорації, костюми, можна сказати, навіть незвичні для Луцька, можна сказати. Видно, в театрі було дуже... Робота була над декораціями, тому так, що так. Зараз через брак грошей постійно якось вони втрачаються. Це школа також? Це школа Володимир Волинський, якщо не помиляюся, і теж період Першої світової війни. 918. Так, українська школа, так. Цікаво, теж дітки тут такі сидять. Але якось мирять. Дуже тісно так вони сидять по чотирьох, то так і було. Чи це для фотографії, можливо? Бачите, я з ними не спілкувалася, я не знаю, чи вони так і сиділи. На жаль, ми не можемо поспілкуватися. Так собі. Це теж цікава фотографія, дуже багато було обговорення. Це транспорт, який був... Рівне-Корець, так. Тобто такі, можна сказати, автомобілі, автобуси, вони курсували у нас тут по Волинському тоді воєводству, можемо собі просто уявити. І номер ВЛ, це якраз от Волинське так воєводство. Що от я щойно згадав, ми дуже часто дивимося якісь там фільми французькі, німецькі, от старі, і нам здається, що ось там було так. А в нас виходить, що те ж саме, всі ті ж самі схожі автомобілі, схожі якісь люди, магазинчики, все те саме життя вирувало до радянщини. У нас просто от зараз, наприклад, говорять постійно в Європу. Угу. Ми ніколи звідти і не йшли. Як ми? Гляньте на мапу, це перше, гляньте на фотографії. Ну так склалося, ну мали ми такий досвід. Наступні фотографії, що там ще нам покажуть режисери. Це хата, сільська. Просто от подивитися теж, ну тісно тут є, можна сказати так. На фотографії бачимо родина. А може, зрештою, баба з дідом прийшли з сусідньої хати? Там. Може, прийшли з сусідньої хати, але все рівно, ну, можемо побачити просто, як виглядала от хата. Що там було? Ікони на першому місці, це звичайно. Луцький замок, але він ще тут не відреставрований. Так, ще це пожежники, була пожежна частина міжвоєнний час і... Там справа можемо побачити якісь парти, тому що школа теж була на території. Десь, напевно, там, де, можливо, художній музей. Я на рахунок от школи так не сильно знаю. Але дуже довго думали, чи це учні, чи це хто, а виявилося, що це пожежники. Так, підказали. Зарядка якась. О, дороги не змінилися, чесно кажучи. Ні, я вам скажу, що дороги були різні. Це одна із сільських доріг. Буквально вчора я натрапила в тогочасному ЗМІ, десь, напевно, 28-й рік, про те, що будувалася дорога в американському стилі від Луцька до Ківерець. І от мені цікаво, чи вона була побудована, чи не була побудована. Тому що там такий величезний заголовок і написано «Американська дорога з Луцька до Ківерець». От вчора буквально натрапила, я зараз це шукаю інформацію. Мені теж цікаво, тому що не там? Будемо казати, що у нас завжди погані дороги. Різні. Так, це щось... Старий Загорів. Так, це аеростат під час Першої світової війни. За допомогою таких повітряних засобів можна було фотографувати те, що знаходилось на землі, робити такі фотознімки. Тобто це своєрідний як дрон, як так, нині але зараз. Були дуже небезпечно на них літати, тому що вони були якраз вони взривалися, таким... В них стріляли, тобто їх дуже добре було видно. Ага. І, наприклад, інші... І небезпечно. Так, що небезпечно. Далі в нас там є? Далі в нас резиденція... Будинок чийсь, я так розумію. Це Горохів, це Бужани. Село Бужани Горохівського району, резиденція Загурських, якщо не помиляюсь. Угу. Так, сім'я Загурських. На жаль, вже її немає, там цієї резиденції. А це інтер'єр, дуже рідко можна знайти інтер'єр, це інтер'єр в Олицькому замку. В Олиці? Олиці. Йой, так він же ж зараз повністю розвалений, геть. Ну, не розвалений, будівля ще є, просто треба ще вкласти сили. Я там був нещодавно, то мені було страшно і боляче дивитися. Це китайський і для салон. Мене дуже дивно, що там був такий інтер'єр, якісь китайські шпалери. Китайський салон, це кімната іменно в китайському стилі.
Це дуже сучасно. Зараз би такий ремонт обійшовся в шалені гроші, а ми, на жаль, то не зберегли. І наступна фотографія. Це розваги дітки, дітей. Так, це от дітки сидять собі в бочці, як філософи, і розважаються. Щось собі там думають. Так, так, так. Добре, я дуже дякую вам за ці фотографії, це нереально круто. Я сподіваюся, що ми зможемо десь там, можливо, навіть трішки опублікувати їх з вашого дозволу. Звичайно. Скажіть ще, от як далі можна ще шукати такі подібні фотографії? Інтернет, він, звісно, безмежний, але вони постійно знаходяться в архівах. Як їх не втратити? Можливо, можна з вами налагодити якийсь контакт через інтернет і вам надсилати, аби ви все ж таки їх зберегли для архіву і могли передати далі для багатьох поколінь. Чи якщо волиняни мають фотографії сімейні, родинні, і там є в такому стилі, можна сказати, чи мешканці, чи населені пункти, то я з радістю, якщо треба відсканувати, мені оригінали фотографії не треба, мені треба тільки скани. Тому що я вважаю, що родинні фотографії все-таки мають зберігатися в родинах. Тому що це енергетика позитивна, і такі речі не можна продавати на аукціонах, я вважаю, їх треба зберігати в родині. Тому що такі речі, вони надають силу, вони є позитивними. Mm. Є ще фотографія про така дуже відома, про з'їзд монархів поблизу Луцького замку. Ні, фотографії не може бути, бо це 1429 рік. Почекайте, можливо, десь картина? Я бачу, можливо, картинка. Бо так, тоді ну, я не знаю, чи Вітовта був фотограф. Якась картинка була. Я просто картинка, от, мені картинка, в голові, так, що так. Вони от, з'їхалися на площі біля Луцького замку. Ну, можливо. Так. Тобто ми знову ж таки повертаємося до того, що була Європа тут у нас, і нам просто потрібно відновити своє якесь коріння. Так. Я дуже дякую вам. Я теж дякую за те, що прийшли до нас. Час не резиновий. Спасибі за розмову. І приєднуйтесь до Тетяни в соціальних мережах для того, щоб обов'язково стежити за новими фотографіями, тому що я думаю, що це цікаво не лише мені, а й усім. А нині давайте подивимося про щось сучасне, про сучасне мистецтво. Це рубрика «Кіно 12D», спонсором якої є кінотеатр «Прем'єр Сіті», що в торгово-розважальному центрі «Порт Сіті». Розпочинає цей вікенд перший український танцювальний фільм «Давай танцюй». Головний герой, молодий хлопець Микита, відправляється в столицю для участі в танцювальному турнірі, щоб врятувати свого брата від інвалідності. Єдиною його мотивацією є сім'я. Хлопець планує завоювати перемогу і зібрати необхідні кошти на операцію, адже переможцю обіцяють 30 тисяч. Ви знаєте, я обов'язно побіжу. Наступна стрічка ірландського походження в стилі жахів. Фільм про самотню дівчину, яка нещодавно переїхала в центр Нью-Йорка на Манхеттен та випадково зустрічається із загадковою вдовою. Між ними зав'язується дружба і незвичайна знайома оточує юну подругу увагою і турботою. Але незабаром одна з них розуміє, що опиняється в обіймах брехні. Не пийте перед польотом. Сер, вам допомогти? Бажаємо вам приємно провести час у сонячному Акапулько. Ще одна прем'єра цих вихідних. Американський бойовик про успішного дизайнера відеоігор Метта Бута, який зараз перебуває в занепаді кар'єри. Але у нього є шанс врятувати свою справу на конкурсі в Нью-Йорку, де повинен перемогти його кращий проект. Прибувши в цей мегаполіс, Мед зустрів давнього друга, з яким вони трохи випивають. А вже наступного ранку Мед дивним чином опиняється в мексиканському місті Акапулько. З цього моменту в житті Медта почалося справжнє пекло. За ним женуться злочинці з усього міста, щоб забрати невідомий цінний пакет. І тепер доля не лише США, а й всього світу в цих не зовсім мужніх руках. Я хочу врятувати твоє життя. Допоможеш мені? Hey, Anna, sit down. I see trees.
прем'єрний мультфільм із США про здійснення дитячих мрій. Одного разу фантазерка Джун виявляє, що придуманий нею чудовий парк розваг реальний, але його існування під загрозою, і дівчинці потрібен план порятунку її мрії. Допоможуть Джун її нові друзі – чарівні звірі парку. Його сміх на рідкість чудовий. Віддай мені свій сміх, замість нього ти отримаєш усе бажане. Також вже в кінотеатрі «Прем'єр Сіті» фантастично-комедійна німецька драма про хлопчика на ім'я Тім Талер, який найбільше за все любив сміятися, і сміх у нього був страшенно заразливим. Та одного разу на скачках Тім знайомиться з дивним паном, який пропонує хлопчикові цікаву угоду. Тім продає йому свій сміх, а натомість буде вигравати будь-які парі. Добрий вечір. Ви що, з'їли мій торт? Все життя мене оточували прикрощі, заздрощі, біль і страх. Ще один американський бойовик в кіно цього вікенду. Фільм «Час відплати» про впроваджену до злочинної банди Лос-Анджелеса тендітну Ерін, яка мимоволі закохується в свого напарника. Однак її життя змінюється назавжди, коли ретельно підготовлена спецоперація несподівано йде не за планом. Через декілька років минуле знову наздоганяє дівчину, яка зараз вже сильна і безжальна, та готова до відплати. Якщо ми підемо на це, то мусимо бути готовими до наслідків. Ти мене любиш. Ти ж знаєш, що так. Це була наша постійна рубрика «Кіно 12D», де ми розповідаємо про найцікавіші кіноновинки, на які можна сходити вже цього вікенду. Ви дивитесь «Вікенд» на 12-му каналі в прямому ефірі. І я ще хочу сказати, що буде мультфільм від Діснея «Дамбо». Це про такого слоника, дуже прикольно. І він буде в допрем'єрному показі 27 березня в середу в кінотеатрі «Прем'єр Сіті». А нині у нас рубрика «Смачний вікенд», для якої Наталка Войтович ходила по продукти в гіпермаркет «Там-там». Там-там ваші сімейні традиції. А тепер давайте подивимося, як вона разом із заступником голови обласної державної адміністрації Денисом П'ятигорцем готувала пасту карбонару. Мені вже страшно за Дениса. Я сподіваюся, його кулінарні можливості трішки більші за мої. Смачний вікенд! Рубрика «Смачний вікенд» на 12-му каналі, у якій ми кожного тижня у вихідні готуватимемо страви із меню «Моджо Холл». Відомі, харизматичні і активні – це гості нашої передачі. Тож, прямуємо на кухню! Це «Смачний вікенд» на 12-му каналі, і сьогодні до нас завітав заступник голови облдержадміністрації, блогер Денис П'ятигорець. Рада вітати. Так само. Я просто не знаю, що казати. Добрий день, добрий ранок, бо ж ми пишемо о 2-й ночі. Відповідно, я не знаю, як правильно вітатися в кадрі. У мене дисонанс. Мої вітання, можна сказати. Мої вітання. Так. Сьогодні у нас кулінарна рубрика. І, звісно, в чоловіка перше запитання, чи вмієте, любите готувати? Вмію, люблю. Наступне запитання. Що саме любите готувати? Ой, навіть страшно відповісти. Ну, звичайно, більше люблю готувати все, що пов'язано з м'ясом, і не якісь там, скажімо, прості речі, як там стейк, барбекю чи шашлик, а щось таке, що готується більш довго там, і треба більше зусиль витратити на те, щоб там замарінувати правильно, на те, щоб витримати правильний температурний режим, щоб вчасно слідкувати за тим, як воно там готується і коли воно доходить до вже готового стану. Ну, власне, от. Але на це треба час, часу завжди бракує. Бракує, я хотіла тільки запитати. Але коли вже все ж таки час є, то тоді намагаюся вже відтягнутися по повній в цьому плані, в кулінарному плані. Що це за страва із таким величезним процесом? Тобто маринад, тривале приготування. Що це за страва, ваша фішка? З найскладніших блюд, які, в принципі, ну не теж найскладніших, які доволі довго треба готувати, це буженіна за, скажімо, там сімейним рецептом, все починається з правильного вибору м'яса на ринку, потім правильного маринаду, тобто треба визначити, як йдуть структури волокон тканини жирової м'язової.
треба правильно проштрикнути ножем, куди запхати чеснок, куди запхати, скажімо, цей, як його, моркву, правильно витримати з тім'яном, майораном, перцем, сіллю, потім все це замаринувати в темному пиві і маринувати близько 12 годин. Роблю по можливості, особливо, коли там, знаю, що приїдуть друзі і буде якась там велика вечірка чи сніданок. І потім сам процес запікання у фользі, потім фольга знімається, іде додаткове запікання до скоринки. Досвід є, я вірю. Да. Досвід є. От, але, на жаль, ну, я не роблю це, скажімо так, часто, як би бажалося, тому що не сильно вистачає часу. А з простих блюд, ну, це дуже сильно люблю взяти курятину. Причому не філейну частину, а м'язову частину відокремити від кісток, так. Замаринувати в соусі тіріякі на пару годин, потім так. Разом з цим соусом просто виливаєш на сковорідку і вижарюєш, доки не карамелізується цей соус. Ідеальна страва, яка підходить під рис, під макарони, під все, що завгодно, готується дуже швидко. Єдине, що трохи часу треба, щоб позрізати м'язи з кісток. Скажімо, з філе воно не так не виходить так. Смачно, да, бо філе має таку структуру, скажімо, структуру, властивість усихати при піджарці. Ну, звичайно, на жаль, з вартістю соусу тіріякі, да, це страва виходить не з дешевих, раніше цей соус був дешевше, зараз він дорожче, але ну, це те, що з простого готується. Я їжню можу. Вау. Ви та людина, яка мусила бути сьогодні в нашій рубриці, тому що нам так багато про приготування. Так, про приготування нам так багато, що ніколи ніхто не розповідав. Всі так, я вмію готувати все. Ви довели своєю розповіддю, а тепер і ділом, що ви вмієте готувати. Ще трохи я буду балотуватися, продовжуйте. Отож, вмикаємо плиту. Так. Сьогодні ми готуємо пасту. Паста карбонара. Побагато, не просто жарти. З яйцем, бочком, пармезаном і вином. Так. Отож, в першу чергу нам треба відварити макарони. Поки у нас вода гріється, я пропоную зробити заправку до пасти. А це бочок, який ми мусимо нарізати соломкою. Будь ласка, ви прийшли не тільки балакати. А соломку наскільки тонкою? Ну, на ваш розум. Ви ніколи не куштували в пасти карбонару? Куштували. Знаєте, якою там соломкою бочок? Знаєте? Покажіть. Вірите, ні. Не куштував і не знаю, якою соломкою. Ви не куштували карбонари? Ні. Сьогодні буде дебют. Бо це дорого. Так. Що їсте щодня? Що дають в столові облдержав? До вас можна зустріти в обідню перерву. Так. А кажуть, по ресторанах. Ні, в їдальні. Ні, просто насправді дуже смачно готують столові облдержадміністрації. Це не, ну, це не столова, там, де державні службовці працюють і варять їжу. Це, я так розумію, якісь бізнесмени взяли в оренду. І ну, облдержадміністрації, облради. І готують дуже смачно і дуже недорого. Ну, і там будь-хто може прийти, в принципі. Так, я порізав. Далі макарони. Далі макарони. Так. Беремо в праву руку. Передаємо вам. Думала, замахнетеся за. Чого? Які страви у вас є в меню в їдальні і які ви там їсте? У вас є, наприклад, макарони? Ну, вони змінюються постійно. Да, тобто є там м'ясні страви, рибні страви. І на
скажімо, гарнір, там це картопля, або якісь каші, або ну, макарони, або, або все. Да, салати, тобто, ну, самий звичайний, нормальний вибір класичної такої столової, типу, десь там, ну, заводської чи там якось там університетської. От, власне, там, наскільки я пам'ятаю, 45 гривень коштує комплексний обід. А людина з вулиці може прийти? В обласну раду. Звісно, це ж обласна рада. І можна там поїсти за 45 гривень. Подивіться на склад депутатський. Звісно, людина з вулиці може прийти. Це ж. Зрозуміло. Логіка місцевого самоврядування. Звичайно, це приміщення, ви можете туди потрапити. Я, ну, я бачив там багато людей, скажімо, які не працюють на території обласної ради чи обласної державної адміністрації, які приходять туди і обідують. І я не бачу в цьому ніякої проблеми, тому що, як не крути, це приміщення належить територіальній громаді мешканців Волинської області. Правильно? Супер. Далі, зараз дуже модно споживати тільки білкову їжу, стежити за там, здоровим харчуванням. Ви щось таке коли-небудь в своєму житті пробували? Так, я пробував. Я ну, був на такій суворій дієті, навіть займався спортом, поки був час, скажімо, цієї дієти витримуватися там суворо. І, що це була за дієта? Господи, це треба було їсти кожні 2 години, це так. Треба було. Це треба було їсти окремо в вуглеводні та вуглеводні продукти. Тобто таке дуже роздільне у вас було? Ну так, да, так. Да. І логіка в тому, що ти мусиш харчуватися потрохи, але багато разів за день. І самі готували? Ви собі самі готували оце потрішечки? І в цьому була проблема, що я завжди лінувався собі міряти на вагах там, оці там, 200 там, чи 100 грамів і так далі. І ну, трохи це ну, не мій стиль, скажімо. Да. От. Якби була якась компанія, може це якась бізнес-ідея, яка б робила от під ключ ці продукти харчування, які б можна було в садочках завозити людям і казати, от сьогодні твій план їжі такий, він коштує стільки, і ми тобі привозимо. А ви що не знаєте? У нас таких є дві. Дайте мені, будь ласка, адресу. Я залюбки буду користувати поза ефіром. Я вам скажу чесно, що я зараз харчуюся. Та-дам! Там поруч, що ви робите? Так, я показую, що цим роблять. Так. Я вдома ніколи не збиваю яйце такою штукою. Угу. Я завжди яйце збиваю вилкою. Так. Але враховуючи, що тут виделок нема, така штука є, то ми змушені. Знайшли вихід. Ми знайшли вихід. Поки я збиваю яйце із пармезану, так. Ви виймаєте оцим інструментом пасту і її поміщаєте в цю сковороду із беконом. Добре. Так. Ну, ось точно так я ніколи не готувала. По-перше, в мене такої штуки немає. Якої? Вдома. Отакої, як у вас зараз в руках. Я навіть не знаю, як вона називається. Пінцет чи що. А можна взяти таку, знаєте, що ото бабусі наші діставали ці... Ну, друшляк. Ні. Ну, коли там преш речі, виварюєш, що така штука дерев'яна була. Рубль? У вас не було таке? Тільки на сході у нас таке було? Ні, в нас такого нема. Окей. Ну, бачите, які. А ви традиції. Знаєте, що таке рубль? Оце така дерев'яна дошка. Так. Ялиночкою так вирізблена. Так. Якою колись просували. Так, да, я знаю. Наматували на скалку і потім по цій скалці. А кажете, не знаю, рубль. Ні, я просто не знав, що вона називається рубль. Так. Ну, на Волині у нас називається рубль. Тепер тут треба, мабуть, все перемішати. Вмикаємо плитку, будемо помішувати і тоді вже помістимо сюди. Взагалі, ви ж родом не з Волині? Ні. Як вам на Волині? Круто. Правда? Да. Подобається? Дуже як класно, вам наші люди? Дуже подобається. Супер люди. Які? Супер, так? Супер люди, супер а звідки ви родом? Природа. Я родом з Запоріжжя. Запоріжжя? Так, да, я родом з Запоріжжя, з Південного Сходу. На кожній території є хороші люди, є погані люди. Однозначно. Ну, я маю на увазі там Україну, да, або там якісь інші країни. Я ніколи в житті не відчував якогось дискомфорту на Західній Україні, враховуючи, що я українською почав спілкуватися фактично з 2010 року. Угу. Бо до цього я жив в Запоріжжі і коли навіть працював в ОБСЄ, у нас мова спілкування була англійська і російська. Угу. Тобто ми українську мову не використовували практично. Я почав спілкуватися українською десь 2010 року. Да? І коли, а до цього часу я багато разів приїжджав на Західну Україну. І ніколи в житті я не відчував дискомфорту через те, що я говорю російською. Ніколи в житті ніхто не робив мені зауваження. І мені дуже подобалося, що
я розумів, що українськість починається з Західної України, як не крути. Да? І дійсно нам треба от рівнятися на Західну Україну. І мені було дуже приємно, що вони ніколи не сприймали нам російськомовних людей, як людей, які там з іншої планети, там, з іншої країни чи ще якась історія. Завжди Західна Україна була привітна до людей всіх національностей, всіх мов, які приходили не зі зброєю, а приходили там поїсти там цього бануша і попити вина. Правильно? І покататися на лижах і покупатися на Шарських озерах. До речі, про бануш це у нас карпатська страва. А що з волинських таких регіональних наших страв ви куштували? І що вам сподобалося дуже? З такого, ну що суто волинського, зрозуміло, що дуже всі по-різному там готують, скажімо, ті самі гриби волинські. Да? Дуже там всі по-різному готують, скажімо, там от мені дуже подобається страва, яку можна їсти раз на півтора року. Хашлама, о, хашлама. Це не наша страва. От на Старовижівщині мені готували цю хашламу. Ну тобто, ти коли її. Це воно виходить як солянка, тільки замість води там топлене масло. Да? Те, що мене вразило дійсно. Це смажені їжаки. Ну це просто на Старовижівщині. Я був здивований, що це можна робити. Ну для мене це не знаю, як не знаю, котят смажити. Ну це якийсь треш був. Да? І коли їх на стол поклали, я думав, я не знаю, зараз Грінпіс прибіжить, чи якась історія. А це ще було в церковній хаті. В церковній хаті, і батюшка ще благословив, думав, боже, це якийсь цинізм. Ну як це можна? Ну нічого, тобто люди їли там з блюда з риби теж дуже класно. Так, у нас паста готова, я її вимішала із так. Яйцем, збитим із пармезаном. Тепер можна її викладати на тарілку. Посипати пармезаном. І трішечки зелені. Смачного вам і вам. Виявляється, що Денис П'ятигорець не лише крутий блогер, а ще й вміє готувати. Я нагадаю, що продукти Наталка Войтович для цієї рубрики купувала у гіпермаркеті «Там-там». «Там-там» – ваші сімейні традиції. А нині давайте поговоримо про весняні роботи, які ми повинні робити в своїх садках. Про квіти, які ми любимо, як за ними правильно доглядати і для того, аби вони нас протягом довгого часу радували. Саме тому у моїй студії Інна Голдованська, флористка, садівниця і просто прекрасна жінка. Вітаю вас! Вітаю. Дуже радий вас бачити. Навзаєм. Сьогодні поговоримо про різні квіти. Ви тут принесли одну з рослинок, так. Але хочу почати з того, як взагалі в вашому житті з'явилася любов до садівництва, до квітів, до того всього. Де от воно у вас взялося? О, як не дивно, я людина міська, все життя прожила в місті, але я так розумію, певно, що любов до рослин і любов до квітів – це в мене генетичне. Тому що в свій час мій дідусь займався рослинами, він вмів прищиплювати рослини, дуже вдало це йому вдалося. І от ми маємо зараз гарний Волоротнівський ліс, і частково красу його мій теж дідусь, ваш дідусь створив. Робив. Так. Він висаджував ці рослини, які зараз знаходяться в Воротнівському лісі, його збагачував після війни, реконструював. І згодом за дідусем свою любов до квітів проявила моя мама і передала, певно, що мені. Мама моя займається квітами, скільки я себе пам'ятаю, хоч вона будівельник за освітою, але завжди біля її робочого місця, бо в неї була невеличка територія, завжди були гарні дуже газони, дуже гарні квіткові клумби, рокарії. Мама займалася цим, скільки я себе пам'ятаю, і певно, що от любов таку до рослин, любов саме до квітів – це все від неї. Ось. І те, чим я зараз займаюся, це дякуючи моїй мамі, бо я, скільки пам'ятаю, завжди в неї були якісь журнали вдома.
поквітникарство. Вона виписувала, колись такий був радянський журнал «Цвітоводство», з 70-х років. І до цих пір вона зберігає всі ці журнали, тому що вони їй стають до нагоди, коли вона зараз займається активно своєю там діяльністю. Я можу сказати, що в мене приблизно така ж сама історія. Я не так, щоб люблю там аж садівництво, бо зовсім не розбираюся у квітах, але мама так само має море квітників, море різних квітів. Да, доглядає за ними, море якихось там рослин, більшості назв яких я і не знаю, а моя любов – то газон. Хочу собі партерний газон, гарний, такий британського типу, але то досить складно і потрібно за ним постійно доглядати. Так. І газони – це окрема тема, інше. Коли, якщо буде нагода, ми ще поговоримо про газон. Може, зрештою, навіть поїдемо з вами знімати рубрику «Просто на газон». Будемо доглядати. Але що ви найперше от висаджували в своєму житті? З чого почали свою таку любов до квітів? І чи це вдавалося? Я так згадувала, що найперше, що я висаджувала, це певно, що бабусі картоплі, як всі діти, яких батьки залучали до сільськогосподарських робіт. Але, ну, певно, що все, що садила моя мама, я допомагала їй. Я це пам'ятаю, ці кімнатні рослини, бо у нас дуже багато було квітів завжди вдома. У нас завжди зелених була оселя. І нині, так, де я проживаю зараз сама, вже без мами, мама живе окремо, я живу окремо. І в мене свій будинок, і завжди в мене всі, хто до мене в гості приходять, і бачать, що в мене зелений будинок, і всі питають, а що це за рослина, а що це за рослина? Ну, я пояснюю, я ніколи не шкодую своїх знань, які я маю. Я маю біологічну освіту, я закінчила наш університет. Хочу подякувати своїм викладачам за те, за ті знання, що вони мені дали, тому що зараз, саме коли я працюю садівником, вони мені дуже-дуже стають до нагоди. А які ваші улюблені все ж таки рослини? Ну, мені подобається, якщо з домашніх, то орхідея, там, наприклад. От вона мені є в мене ніжна, орхідеї, гарна. Дуже багато мене. Ну, як, я не маю такої великої колекції, але я знаю, що вони десь ще нещодавно у вас всі зацвіли. Так, одночасно. Так, одночасно. Це було, для мене дуже дивно, тому що одна орхідея в мене цвіла майже 5 років. Я її, що я з неї тільки не робила, я її підживлювала, я оприскувала, я її і молила, і просила, але вона не хотіла. Врешті я вирішила, вона дала дуже багато діток, і врешті я вирішила її позбавити тих діток розсадити. І розсадити її, і чуть-чуть її вкоротити, посадити в новий ґрунт. І, о Боже, зацвіли мої дітки, і зацвіла ця орхідея, яка вважала, що вона, можливо, не хоче цього. Не хоче. Я, знаєте, що ще з ними роблю? Кажуть, що їм потрібен стрес, тобто виносити десь на холод. А десь в якійсь одній з програм я почув, що можна просто брати кубик льоду і ось класти туди на корінчик, і воно собі потихеньку розтає, і це таким чином створює стрес, можливо, і вона тоді починає цвісти. Можливо. Я вам скажу, що так. Якщо ви ходите з біологічних законів, то вся кожна рослина, вона приходить в цей світ для того, щоб дати потомство. Якщо це квітка, і тварина так само. Якщо це квітка, то вона обов'язково в небезпечних ситуаціях дає цвітонос, і тоді вона дає насіння, і для того, щоб, можливо, це є, ця теорія, чи ця так практика, можливо, така існує. Я ніколи таким не займалася. Але давайте повернемося до того, що вже весна прийшла, засвітило сонечко, вчора багато садівників і городників вже вийшли на вулицю один перед одним, показували, що вони вміють, і що найнебезпечніше, згодом ввечері палили траву. Я вас закликаю цього не робити, тому що ви псуєте людям життя. У мене нежить, і потім не прийду на ефір. Воно вам треба. У мене головний біль. Так от, з чого потрібно починати ці весняні якісь роботи? Якщо в вашому саду є квіти, будь-які, багаторічки, обов'язково їх треба ретельно оглянути. На даний момент, от я дуже полюбляю іри скарликовий. У мене їх дуже багато сортів. До речі, моя мама займається цими квітами, і можна так сказати, професійно. Її любов вже триває близько 15 років, і 8 з них я в них приймаю участь. Ого. Через мами дуже гарна колекція. Спочатку вона колекціонувала... Більше як 400, так, так. Спочатку вона колекціонувала просто ці іриси, бо їй вони подобалися. Ну, дуже гарна квітка. Ви не даремно згадали за орхідеї, бо для мене по красоті квітка ірису йде друга після орхідей. Хоча колись моя мама казала, що квітникар, який має в своєму будинку орхідеї, це вже, як би кажуть, профі. Бо того, що це найважчі квітки, які можна вирощувати в домашніх умовах. Ну, але те, що ми маємо наразі в майже в кожному будинку, в кожній гарній господині, ну, це орхідні, це фалінопсиси. Вони не є важкими в турботах, не є важкими в самій квартирі, якщо вони знаходяться, вони легкі дуже в експлуатації, тому для фалінопсиси це не є, якби, вершина квітникарства. Але
от я це запам'ятала, я знаю, що в мене тепер є орхідії, і я майже на вершині квітникарства. Ну, я шуткую, звичайно. Тож повернемося до ірисів. Це, ірис... я так розумію, ви його принесли так, сьогодні. Так, я принесла карликовий ірис, один з мен, називається він цей Pumping Iron. А чому карликовий? Тому що менший просто так, росте за собою. Вони виростають невисокі і дуже гарно почувають себе куртинками. Дуже гарно. Вони швидко розмножуються і роблять такі невеликі шапочки, і ці шапочки зацвітають. Отже, зараз, якщо у нас рання весна цього разу, я думаю, якщо не буде таких екстерних морозів, снігопадів, то вже в кінці квітня вони вдадуть цвітоноси, вже вони будуть цвісти. Я їх дуже люблю, тому що вони гарно дивляться в квітнику, вони не є високими, до них можна скомпонувати ще інші зелені квітки, рослини, які там багаторічки, які є там хости, що у вас є тюльпани, дуже гарно біля них знаходяться. Тому я зупинила свою увагу саме на них. Мама більш починала свою колекцію з високих бородатих ірису, з високобородатого ірису. І любов до карликів – це вже моє, це вже моє. Але я хочу ще раз сказати, що більше як 400 видів, не просто квіток, а сортів ірису. У вашої мами є ірису. Так, це є. Взагалі, це дуже є. Багато. Мама, я не знаю, як їх всіх можна розрізнити. Є, в неї, я вас запрошую до мами в гості. Ми живемо в селі Воротніві. Зараз квітні місяць, кінці квітня почнуть цвісти з карликовий ірис, а вже за дві неділі після цвіту карликового ірису почне цвісти великий бородатий ірис. Це просто палітра кольорів і просто фантастика. Я всі, хто мене знає, хто зі мною дружить, і хто купує в мене ці іриси, всі бачили мамину колекцію, тобто я її демонструю. У мене є на Фейсбуці своя сторінка. Інна Голдованська. Так, заходьте на Фейсбук, сторінка, і там можна дивитися всі ці фотографії латиною і орхідеї. Мене шукайте, я там є. І в мене є, я також створила сторінку для мами. Називається вона «Ірина Ірис». І всі рекомендації, які сьогодні вам буду розказувати, що все, що я буду вам показувати, є там дуже гарненько в картинках зображено. І є ті сорти, є посилання на сайт, де можна подивитися карликові іриси. І взагалі любі іриси, які є моєї мами. Тому що цим сайтом займаюся я. Вже 8 років я його веду і приймаю замовлення. І таким чином допомагаю мамі. Ви знаєте, зараз дуже тяжко людям, які на пенсії, невеличкі в них пенсії, їм треба якусь підтримку матеріальну. Давайте тоді до ірисів повернемося. Я так розумію, що вони також вибагливі в догляді. Що з ними потрібно робити в цей весняний період? Наразі, на рахунок вибагливості, вони зовсім не вибагливі в догляді. І вони дуже благодатні квіти, які витримують пересилання. Через те з ними дуже гарно пересаджування і пересилання. Якщо ви, наприклад, займаєтесь ними комерційно, то рослина може знаходитися без ґрунту протягом 7 днів. Ну, це і я знаю, що коли в нас є дуже гарні ірисоводи в Україні. Трошкін, зокрема, є таке прізвище. Ну, хто займається ірисами, його добре знає. То вони навіть рекомендують, щоб чуть-чуть ірис підсох. Тому що тоді він активує, оце в цьому кореневищі зберігаються поживні речовини, тоді він активує поживні речовини, і оці малесенькі брунічки, які тут пробиваються нові. Так, вони починають активно рости. Ірис при посадці, я вже його зацепила, я розкажу. При посадці ірис треба садити ось так, ґрунт, а щоб ця кореневище, це верхнє, щоб воно було зверху. Тільки занурені були в ґрунт. Тобто неважливо, якщо листочки лежать не вертикально, вони все рівно можуть бути страшного, так, вони потім виросте. Так, вони почнуть розвиватися бруньки дадуть кущики, воно буде дуже гарненько, все прикриється, нічого тут не буде видно. І, відповідно, буде цвітонос. Оце засохша ця частинка, це колишній був цвітонос. Від нього пішла брунька, і вона вже брунька от такі малесенькі дітки утворила. І вже тут теж буде тільки квіточка, буде гарно рости. Але наразі, які з ними бувають проблеми? От наразі повернемося до проблем. Цвіли. Тут в мене здорова квітка, здорове кореневище, ніяких в ньому проблем немає. Ну, бо я в себе не знайшла, я вже давним-давно оглянула свої рослини. Найперше, я хочу звернути вашу увагу, коли ви починається весна і тільки сходить сніг з ірисів, обов'язково їх ретельно оглянути. Зібрати все сухе листя. Зараз в нього немає сухого листя, бо я свої квіти вже давним-давно все це зробила, зібрала. І обов'язково пропальпувати. Тобто пальчиком тако попробувати квіточку чи рослинку, чи немає в ній гнилі.
Тобто ви побачите, палець має відразу... Має бути м'яке. Да, палець відразу так на відчуття, вона тверда. Ага. Ну, це не цибулинка. Воно тверде, як це кореневище. А якщо його, якщо грусина захворіла, як ви нажмете пальцем, то провалиться палець. Тоді ви берете ножа, акуратненько зачищаєте. Я покажу на здоровій рослині, щоб ви знали. Зачищаєте до такої білої частини. Ось такої коли вже вона частини. Буде здорова. Так, до тобто білої тканини. Тобто забрати все, що захворіло. Все, що захворіло, обов'язково видалити. І ви можете використовувати для того, щоб присипати ось цю частину, використовувати попіл дерев'яний або розчин бріянту зеленого. Він продається в будь-якій аптеці, візьмете звичайну вушну паличку, гарненько намочите, щоб не вмазати ручки. А можна я попробую, ручки. Чи це не можна зараз здоровою рослинкою робити? Ну, можна, чого ж не можна? Можна? Будь ласка. Я попробую. Ви можете або, ну, візьміть відкрити зеленьку, ага. Ось. Вона тут без корка, не треба буде нею користуватися. Завжди використовуйте рукавички. Я вас дуже прошу, бо того, що, по-перше, це для рук корисно, а по-друге, що, що ну, просто ви не забрудните. Так, я попробую. Щоб ось так от акуратно так, все так, замазати. Акуратно так? Все замазати. Так ми продезінфікуємо, це дезінфікуючий розчин, ми так продезінфікуємо рослину і підсушимо заодно. Прекрасно. Ось. І тоді вже вона почне собі спокійно рости і буде давати нові квіточки. Так, тоді вона не буде хворіти, вона літом дасть нові квіточки, нові бульбочки розростуться, і буде у вас гарненька куртинка з собою. Використовуйте завжди при роботі в саду, користуйтеся завжди рукавичками. Рукавичками можна нітриловими користуватися, можна користуватися такими з тканиною, обов'язково з такою пропиткою. Ці всі рукавички продаються в будівельних матеріалах. Я користуюся саме цими, тому що вони дуже такі вони прорезинені, так? Вони прорезинені. Ага. Вони там такою оброблені спеціальною речовиною, яка ну, не дає пропускати бруд і це. Я, от якщо працюєте, наприклад, в дощову погоду, часом треба щось пересадити, ага. Або щоб не забруднити руки, я завжди під ці рукавички вдіваю такі нітрилові. Ага. І тобто подвійний вимазати. Захист. Так, подвійний а що, захист. А ще стосовно квітів, які зараз будуть актуальні, що можна висаджувати, аби вже там найближчим часом, найближчі теплі дні квітники були красиві. Ну, давайте так, можна пересаджувати все, що завгодно, ну, не все, що завгодно. Зараз рослини саме в активний рост йдуть. Тому час для пересадки вже дуже обмежений, і щоб вони не хворіли, щоб просто коренева система нормально прижилася, краще зараз його їх пересаджувати. Іриси взагалі, от якщо брати, ми вже говоримо за іриси, іриси найкраще пересаджувати з серпня місяця по вересень. Угу. Найкраще. Тобто серпень-вересень, кінець так, вже літа. Так, кінець літа. Ми з мамою і пропонуємо своїм постійним клієнтам, які в нас купують іриси, пропонуємо саме початок пересилання і продажу ірису десь приблизно з 15 липня по 15 серпня. Угу. Ну, в цей час саме ідеальне для рослин, тому що рослина, яка вже перецвіла от в травні, в квітні-травні місяці, вона починає активно формувати бруньки і готуватися до зими, до осені, угу. Так, наприклад. І коренева система тоді, кореневій системі дається такий, ну, скажімо, такий урон, і не так пошкоджується сама рослина. Ну, і вона краще приживається. Саме в цей період. Тут серпень місяць, кінець, да, навіть липня, серпень і до початку вересня саме це ідеальний варіант для того, щоб іриси розмножувати. А яких помилок найчастіше допускаються люди, от коли доглядають за своїм садком? Можливо, не так якось щось обрізають? З чим ви стикаєтесь? Ну, я впевнений, що до вас звертаються, що ось десь там якась квітка пропала. Я розкажу. Ну, по-перше, треба знати хвороби рослин. Uh-huh. Хвороб дуже багато, кожна рослина має специфіку свою, і до цього треба так обрізку починати зараз. Ну, вже зараз трошки пізно починати обрізку, обрізку треба було раніше починати. Хоча сади і зараз обрізають. Uh-huh. І підбілюють сади. Ще хочу зауважити, що побілка саду актуальна після танення снігу відразу. Uh-huh. Не перед Пасхою. Це, Боже, збав. Це а чи взагалі варто робити. Це робити? Тому що варто, багато хто говорить, варто, що не потрібно. Варто робити через те, що, по-перше, якщо випаде знову сніг, зараз сонце вже стає більш активніше, то кора дерев, молодих дерев особливо, вона може луснути
і це не є дуже приємним. Під дією активного сонця. Так, під дією активно, це може бути опік. Через це ми захищаємо рослину таким чином, щоб не було неопіків. І разом з тим ми її якось, ну, в основному в ці всі суміші, які використовуються при побілці, в них входять речовини, які ще і антибактеріальні, які там забезпечують захист рослини ще від бактеріальних хвороб різних. Там. Ось. Краще обробляти сад побілкою – це кінець осені і початок весни. Оце обов'язково робити. Два рази в рік це робиться. Перед тим, якщо ви осінню побілили, обов'язково твердою щіточкою стерти в той шар, який вже підсох, і він вже частково полущився. Тобто все рівно потрібно попрацювати так, трохи руками, треба почистити. Треба попрацювати обов'язково. Під обрізати сад треба, коли ще не активний сокорух. От коли сокоруху ще активного немає, то тоді це активно. Тобто це вже геть-геть ранньою весною. Формувати. То зараз вже пізно. Ну, зараз вже трошки пізнувато. Ну, треба було раніше це все робити. Хоча, ну, я думаю, якщо там чуть-чуть підрізати деякі гілки, нічого страшного. Ну, якщо невеличкі. Обов'язково, якщо ви маєте намір зараз щось робити, якщо будете зрізати дуже великі гілки товщини, то обов'язково обробляйте їх садовим варом. Садових варів дуже багато в будівельних матеріалах, будівельних магазинах. Їх можна купити без проблем і подивитися, які. Але краще, якщо краще з варів, це ті, в які в склад входить віск. Якщо є такі вари, вони трошки дорожчі, але вони набагато цінніші. Ну, багато можна про це говорити, я тому можу що садівництво – це нереально цікаво і нереально якби така глибока тема, в яку потрібно вникати, тому що кожна рослина потребує якоїсь особливої уваги, особливого догляду. Звичайно. Але я дуже дякую за те, що ви до нас сьогодні завітали і розповіли, принаймні, поки що за догляд за ірисом і щось інше. Я думаю, ми ще не раз побачимося. Ну, можливо, завітаємо і до вас безпосередньо, де ви покажете, що можна робити із квіточками і так далі. А наших глядачів закликаю стежити за сторінкою Інни Голдованської, тому що там латинськими буквами, яка все пише про догляд, можете писати їй, радитися і, можливо, навіть контактувати стосовно рослин Звичайно. І їх покупки. Я з радістю відповім на будь-які питання. Мені приємно людям допомагати безкоштовно, без проблем. Але і не забувайте про мій інстаграм. От другий день думаю, що треба свій інстаграм прорекламувати. Бодя Ковал. Підписуйтесь. А нині я хочу презентувати вам нашу нову рубрику, яку ми розпочали учора. Це рубрика «Хобі», яку робить наша чудова журналістка Марія Вавренюк. І цього разу будемо говорити про писання картин, адже в гостях у Марійки Катерина Дулапчій. Нова рубрика. Успішна жінка, мама та керівниця, психологиня, письменниця, художниця, спортсменка. Катерина Дулапчій – приклад того, як все встигати і отримувати від цього задоволення. Цього разу сфокусуємось на одному з улюблених занять жінки – малюванні. Катерина розповідає, почала малювати приблизно рік тому, хоча бажання творити у неї було ще з шкільних років. Це те, що дає можливість поглянути по-іншому на своє життя. Це те, що відволікає від буденних, від рутини, від проблем. Це те, що дає наснагу і дає нові емоції, нову енергію, запускає. Нині у доробку художниці більше десятка робіт. Мисткиня розповідає, що першу свою картину «Червоні маки» написала за 3 години. Тоді вона відвідувала майстер-клас. У творах художниці помітний мотив природи. Усі картини яскраві та самобутні. Катерина каже, полюбляє працювати з акриловими фарбами. Я раджу всім займатися якоюсь творчістю і, зокрема, малювати, можливо, вишивати бісером. Якийсь такий вид, який дає можливість зосереджуватись на чомусь прекрасному, а не на думках, які можуть по колу крутити і не завжди заводити туди, куди тобі хочеться чи треба. Створення картин Катерина Дулапчій порівнює з ковтком свіжого повітря, своєрідною молитвою і відпочинком. Нині її роботи прикрашають не лише стіни власної оселі. Свої роботи Катерина подарувала й близьким людям. Поділяє захоплення художниці і її донька Владислава, яка також почала вчитись малювати. –
Ось таке хобі має Катерина Долапчія. Вже зовсім скоро в нових вікендах на 12-му каналі ми познайомимо вас із різними людьми, із різними хобі, якими вони цікавляться. І я нагадаю, що згодом ви зможете побачити запис усього нашого вікенду в Ютубі, адже нині ми виходимо тут в прямому ефірі. Також зовсім нещодавно трапилася в мене така ситуація, що снився не зовсім приємний сон. Як виявилося вранці, що це був повний місяць, і такі не зовсім хороші сни бачило багато людей. Саме тому наша Катерина Гулятова вийшла на вулиці Луцька і запитала влучан, чи вони відчувають якусь певну метеозалежність. Давайте подивимося рубрику «Питання дня». Це 3 березня – Всесвітній день метеорології. Майже 70% людей реагують на зміну погоди. Зараз будемо дізнаватися луччан, наскільки вони метеочутливі і як реагують на зміну сезонів. Ну, наше сильне. Не хочеться спати, коли дощ іде? Це хочеться, завжди на парах хочемо спати. Завжди на навчанні. Тільки приходиш, завжди хочеться спати. А настрій міняється? Да. Да, зміна погоди завжди настрій міняється. Дуже рідко. Реагую дуже рідко, тому що зараз відновила здоров'я. Ні, вони не залежить. Я взагалі людина настрою, у мене завжди хороший настрій, оптиміст сама по собі. Я рахую, що будь-яку проблему можна подолати, ну так, то так. Спати хочеться завжди, студентське життя, так. Да. Я дуже сильно реагую на зміну погоди, я просто дуже завжди боюсь холоду, і тому для мене це просто, я тільки вдягну весняний одяг, і мені зразу холодно. Так, настрій зазвичай. Ну, буває так же. Тобто, маєте вас зміни погоди? Так. Так, так, буває. Особисто я ні. А настрій? Настрій залежить. Буває інколи так, що ну от все-таки, коли сонечко, то й весело на душі, як то кажуть, і посмішка, і хочеться погуляти. Кожна пора року гарна по-своєму, і вона міняє настрій. Зима на весну? Ну, напевно, ні. Я зараз дуже багато подорожую, я змінюю країни, так, і зараз для мене це легко. У мене день народження весною, то в мене завжди не дуже веселий настрій, тому що кожен рік – це вік. Якщо 20 років, то кажеться, от кожен рік, хорошо, щось спереді, що там щось приємне. Ну, взагалі-то, звісно, я розстроєна, ну, що зиму пережили, слава Богу. От, а весна приносить щось нове, все омолоджується, я думаю, що сама можу помолоджую трохи. Позитивно. Після зими весна вже хорошо. Дуже відчувається, коли вже дійсно погода весняна, коли вже світить сонечко, коли тепліше на вулиці, то і з'являється настрій, хочеться щось робити, хочеться творити. Так само, коли зима, коли починається холод, то зразу так настрій трішки падає, починається така депресія, не хочеться нічого робити, не хочеться нікуди виходити. Ну, я думаю, що дуже залежить настрій і саме відчуття від погоди. Як коли? Це від настрою самопочуття залежить дуже часто. Настрій піднімається. Сон. Коли... Сон? Да. Особливо, що коли годинник переводять, то сон, що хочеться. От все-таки, як то ведмідь в сплячку впадає, то так само і то хочеться. От все-таки зимою довше поспати, а літо в сонечко вже блиснуло, вже хочеться кудись йти, кудись погуляти. Зовсім не відчуваю. Ні. Я приймаю продукцію і гарно себе почуваю, тому в мене такого браку нема. Не відчуваю нічого. Ну, зазвичай так, зимою стараюся якісь пропивати взагалі курс вітамінів, тому що так, я реагую, в мене тіло і волосся, і нігті насправді відчутно. Не борюсь ніяк, але думаю, що відчуваю сонливість. Так. Ні, слава Богу, нормально все. Фрукти, овочі. Тобто, як-не-як, якісь маємо родичів в селі, там, де десь щось можна взяти, все-таки, як домашнього, без ГМО. І стараємося якось підтримувати його, тобто, щоб не втрачати, щоб якось круглий рік його підтримувати. А вам, дорогі телеглядачі, бажаємо, щоб незалежно від погоди у вас завжди було чудове самопочуття і гарний настрій.
Як виявилося, лучани не такі вже й метеозалежні, але, тим не менше, погода дуже часто впливає на їхній настрій. Саме тому я бажаю вам, аби у вашому житті було якомога більше сонця. А наш вікенд на 12-му каналі, як і завжди, вийшов сьогодні дуже пізнавальним, адже поговорили і про історію, і про квіткові роботи весняно-квіткові, як доглядати за ірисами, і вже зовсім скоро ви цей запис зможете побачити на Ютубі. А вікенд на 12-му каналі прощається до наступного тижня. Вже в суботу о 9-й ранку ми знову побачимося тут, в студії 12-го каналу, в прямому ефірі. Я нагадую, що генеральний спонсор вікенду на 12-му каналі – торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – все для кожного. До зустрічі! З вами був я, Богдан Коваль. Будьте щасливі та завжди обізнані!